Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект «Політика.UA» і продовжуємо говорити про підсумки роботи депутатів восьмого скликання. В нашій студії народний депутат України Валерія Заружко. Вітаю вас, пані Валерію. З приводу роботи депутатського корпусу і перспектив зібратися, наприклад, після 21 липня, після дня голосування, тому що сьогодні знову ж таки, продовжуючи пропозицію президента із порядком денним по Вищому антикорупційному суду, по автомобілям з єврономерами і по незаконному збагаченню, тому що ми побачили ці пропозиції саме включити у порядок денний. Є пропозиція все ж таки після виборів обговорити і прийняти рішення. Ви погоджуєтесь з такою перспективою чи ні? Чи є сенс? Дуже дивно, що президент вийшов з такою пропозицією саме зараз, а не вийшов минулого тижня, наприклад, коли були депутати і була можливість. Тобто ці проблеми, вони давно вже обговорюються і потребують рішення в короткостроковий термін. Але ж чому саме зараз? Як на мене, це виглядає більше як передвиборчий піар, щоб показати, що Рада не дієздатна і не хоче вирішувати деякі питання. Тобто додати електоральних балів своїй політичній силі. Бо якщо говорити предметно, то ви пам'ятаєте, що Радикальна партія майже тиждень збирала голоси і переконувала депутатів, коли нам потрібно було зібрати позачергову сесію парламенту, щоб провести два наших законопроекти щодо відкритого реєстру педофілів і хімічної кастрації педофілів. Тобто тиждень пішов на те, щоб зібрати депутатів. Зараз депутати перебувають в полях на мажоритарних округах, і за два дні зібрати депутатів, провести їх в Київ майже неможливо. Щодо після 21-го, то дуже дивно, навіщо було взагалі тоді розпускати Раду, щоб потім продовжувати її збирати. Це пропозиція вже від народних депутатів? Зібрати після 21-го. Це не президент. Я ще не чула пропозицію від народних депутатів, вперше зараз від вас чую, а від президента це було дуже зрозуміло мені, чому саме так. Якщо говорити предметно, то, наприклад, надати додатковий термін щодо розмитнення автівок з євробляхами я вважаю доцільним, тому що люди мають зібрати гроші, це для них величезне фінансове навантаження. Тому сенс це має, безумовно. Якщо говорити про антикорупційний суд, то також ми можемо про це говорити, бо це потребує рішення. А якщо говорити про суть того, що запропонував президент по антикорупційному суду, то там таке технічне рішення, тому що, якщо я не помиляюсь, 38 суддів мають розглянути 3,5 тисячі якихось справ. Тобто для них це величезне навантаження, можуть банально не впоратись, і є пропозиція починати тільки з якихось дуже гучних справ з високопосадовцями. Це теж має сенс, безумовно. Але коли це робити і навіщо це виходити зараз, саме зараз цією пропозицією напередодні виборів, мені здається, всім зрозуміло, особливо українським виборцям, які вже навчилися аналізувати. Ну, сьогодні ми побачили, що президент проводив нараду із керівниками антикорупційних органів, власне, повертаючись до Вищого антикорупційного суду по пропозиціям внести зміни до закону. Як ви думаєте, все ж таки, от перезавантаження влади, новий президент, чи є це стимулом для того, щоб і НАЗК, і САП, і інші органи, і ДБР більш ефективно працювали? Безумовно, це є стимулом, і фракція Радикальної партії неодноразово казала, що ми пропонуємо, щоб всі суди абсолютно в Україні працювали і були антикорупційними, щоб не було ніякої корупції і люди могли розраховувати на справедливість у будь-якому суді, від районного до верховного. І це була наша пропозиція, щоб обирали суддів на відкритих загальнонаціональних виборів, і судді були підзвітні не владі, не політикам, а звичайним громадянам України, яких їх обирають на ці посади. Як це, наприклад, працює у Сполучених Штатах. То тільки тоді ми зможемо відновити довіру до судів і антикорупційних органів. Бо якщо зараз ви подивитесь, то довіра дуже низька до цих органів, і люди намагаються уникнути того, щоб звертатись до судів зі своїми справами, бо вони там не розраховують знайти справедливість, а розраховують тільки на те, що будуть вимагати якісь хабарі за рішення справ і все інше. Тобто система зараз не працює, і вона безумовно потребує перезавантаження. З приводу виборчого кодексу, ми буквально сьогодні спілкувалися із Олександром Черненком, людиною, яка доповідала безпосередньо чималу кількість поправок. І зараз ми знаємо, що працює профільне управління з приводу техніко-юридичних правок. Власне, як ви думаєте, наскільки швидко
буде ця технічна робота пророблена, коли підпише цей документ, цей виборчий кодекс Голова Верховної Ради України, чи є потреба це оперативно робити, і яка може бути позиція президента, який, наприклад, по тимчасовим слідчим і тимчасовим спеціальним комісіям свою позицію не прояснив, не заветував закон, не підписав закон, ми не знаємо публічно, що відбувається. Ну, по-перше, я вважаю, що ситуація, яка зараз у нас відбувається навколо законопроекту по тимчасово слідчим комісіям і імпічменту, дуже незрозуміла, тому що це була однією з основних передвиборчих обіцянок діючого президента, імпічмент, законопроект про імпічмент президента. Зараз ми не бачимо цей законопроект ані серед підписаних законопроєктів, ані серед заветованих. Тобто Верховна Рада, яка проголосувала цей законопроект, сьогодні не розуміє результатів, що відбулось далі з цим законопроектом. Бо якщо це вето, Верховна Рада мала б можливість ще це вето обійти. Що зараз? Ну, це вже відповідальність президента. І не хотілося б, звичайно, щоб виборчий кодекс, який був прийнятий дуже важко, він потребував консолідації всіх політичних сил, які перебувають у парламенті. Але нарешті це відбулося. І була скасована і корупційна мажоритарка, і були запроваджені відкриті виборчі списки, за якими українці будуть мати можливість обирати не тільки партію, але й конкретних персоналів в цих партіях. Це дуже важливо і надало б можливість Україні перейти на зовсім інший рівень демократії, прозорості і інший рівень свідомості громадянського суспільства, щоб люди обирали депутатів і усвідомлювали свій вибір. І Радикальна партія, безумовно, це вітає, ми підтримали одноголосно цей законопроект. Зараз якісь там чутки про те, що начебто законопроект був прийнятий з порушеннями, і президент буде намагатись його заветувати або планує його заветувати. Це дуже неприємно слухати, бо це є порушенням передвиборчих обіцянок вкотре. Тобто є вже відкриті виборчі списки і скасування мажоритарців. Що ще? Зараз ми маємо можливість як суспільство прийти до нових парламентських виборів зовсім за іншою системою, за більш прогресивною та демократичною, як це діє в інших країнах дуже успішно, до речі. Якщо ми цю можливість зараз упустимо, то мені здається, що суспільство цього вже не пробачить. Повертаючись до закону про тимчасові спеціальні слідчі комісії, от послухали ми неодноразово вашого лідера фракції, от він фактично стверджує, що закон заветований. А звідки інформація така? Є така інсайдерська інформація у Олега Валерійовича Ляшка. Я не знаю, де він цю інформацію взяв, але ж така інформація є. Ми маємо дивитись на факти. Якщо закон був заветований, ми маємо побачити його в заветованому виді у Верховній Раді України. Оскільки цього, наприклад, я не бачила, тобто я стверджувати це не можу. Але Олегу Валерійовичу довіряю, безумовно, і дуже б хотілося все ж таки, щоб президент визначився, тим більше, що термін сплив вже давно, і на цьому наголошував спікер Верховної Ради Андрій Парубій, що все ж таки хочеться побачити, як визначились з цим законопроектом. Інформація може вже так не інсайдерська, а офіційна після виборів з'явиться, як ви думаєте? По цьому законопроекту? По цьому, так, по вето. Якщо це потрібно питати президента, розумієте? Це ж питання не до нас. Верховна Рада зробила абсолютно все, що було потрібно, проголосувала законопроект. Він прийнятий вже. І запит громадянського суспільства повністю задоволений цим законопроектом. Тобто враховано все. І відсутність мажоритарки, тобто ніякої гречки, ніяких підкупів виборців, і відкриті списки в партіях, про що казали абсолютно всі демократичні сили в парламенті, це підтримали. Тобто слово виключно за президентом. Як вирішить президент, чи заветує він цей законопроект, і це буде показувати громадянському суспільству, що він не дотримується своїх обіцянок, чи навпаки підпише і надасть можливість людям обирати за новою виборчою системою, прозорою і демократичною. Ми от декілька днів вже обговоримо питання очищення влади і нову редакцію законопроекту. Чи вдалося вам вже подивитися сам зміст цього законопроекту? Тому що так, ми знаємо, що, наприклад, президент каже, що всі мають піти в історію, і чинні народні депутати України, восьмого скликання, і урядовці, і заступники міністрів. По-перше, виникає запитання, хто має досвід в подальшому виконувати державницькі функції, тому що нові обличчя не завжди це ефективно на практиці працює. А по-друге, ми знаємо застереження з приводу виборчих посад, до яких належать народні депутати, як можна їх люструвати. От яка ваша думка з приводу законопроекту, якщо ви його бачили?
Давайте подивимось на факти, що адміністрація президента була перейменована на офіс президента, в тому числі й тому, щоб люстрований Андрій Богдан міг працювати в офісі президента, тобто в адміністрації. А що зараз відбувається? Відбувається те, що слова, на жаль, розходяться з ділом. Тобто ми бачимо пана Данилюка, ми бачимо пана Богдана, які успішно працюють з діючим президентом, при цьому він декларує, що він хоче люструвати всіх інших. На підставі чого? Який це має сенс? Як на мене, можна і розглянути альтернативний законопроект, який, до речі, був поданий одним з наших колег, щодо люстрації всіх, хто був у владі з 2014 по 2024 рік. Це вже для нової влади, щоб вони зрозуміли всю абсурдність того, що вони пропонують. Тобто, якщо кожна наступна рада буде приходити і люструвати всіх чиновників і депутатів, які працювали до, ну, це виглядає досить дивно. І це виглядає вже не ніяк, але роблячи виключення для деяких фігур, які є корисними президенту, того ж пана Данилюка, того ж пана Богдана. Вони сказали, тобто, що готові і попрощатися буде з ним, що, якщо от буде така потреба. Гра починається з правил, і закони мають бути однаковими для всіх. Зараз ми цього не бачимо. Тобто готові попрощатися – це заяви. Навіщо було взагалі брати людей, якщо ви вважаєте, що вони вже не можуть бути корисними, якщо ви вважаєте, що їх потрібно люструвати? Ну, тобто це виглядає як черговий передвиборчий хід, тому що люди сьогодні вважають, що всі чиновники працювали погано, і Рада працювала погано. І це є певною передвиборчою обіцянкою, яку можна буде не виконувати після виборів. Як ми бачимо вже з законом про ТСК і імпічмент президента, і ще не бачимо, але вже є чутки щодо того виборчого кодексу, який був прийнятий, але чи буде він підписаний – величезне питання. Ну, насправді, найкраща люстрація – це вибори парламентські. 100%. Українці можуть робити люстрацію самостійно, бо вони бачать, хто і як працював в українському парламенті, і які результати, які досягнення є у кожного абсолютно народного депутата. Хто забув, є інформація на сайті Верховної Ради щодо відвідування засідань Верховної Ради, поданих законопроєктів і всього іншого. Тобто, будь-який виборець може зайти і подивитись. Я завжди раджу це робити, коли люди вагаються, не знають, кого обрати. Можна піти і подивитись. Найефективніші депутати 8-го скликання – це Олег Ляшко і Віктор Галасюк. Це статистика. За кількістю поданих законопроєктів та відсотком прийнятих законопроєктів з тих, які були подані. Ну, за кількістю присутності, там є інші прізвища, але… За кількістю присутності де? На засідання і комітетів, і… Я не вивчала це, але по законопроєктам саме так. Можливо, і це є ефективність. Можливо, 100% готова вам сказати, да, можете подивитись статистику. Як ви ставитесь до ідеї проведення місцевих виборів позачергових, так, якщо є на це законодавчі підстави? Слухайте, ну ми зараз проводимо позачергові вибори в Верховній Раді. Можемо провести і місцеві, якщо люди цього вимагають, і якщо вони вважають, що це буде на краще. Тобто великої проблеми в цьому нема. І якщо ми вже говоримо про очищення влади і відновлення влади, то можна зробити це і на місцевому рівні. І там буде також видно, як люди ставляться до політичних сил, як вони оцінюють нашу роботу і все інше. Ну, але для цього треба законодавчі підстави. 100%. Тут не все так просто, тому що якщо парламент, коаліція чи відсутність кількості народних депутатів у більшості є підставою для того, щоб припинити повноваження парламенту, звернення відповідне перед цим має бути в Конституційний суд, так як відбувалося, власне, то по місцевих виборах яка може бути підстава? Очікування людей, ну, це не аргумент в суді? Ну, ви знаєте, те, що відбулося в Конституційному суді, також було посилання на те, що це був суспільний запит. І там не було посилання на певну статтю Конституції, там було більш таке на суспільний запит. І це було дивно, це стало прецедентом в українській політиці. І я вважаю, що може таке саме відбутися і на місцевому рівні. Чому ні? От з приводу не парламентських подій, а по Донбасу, так, ну, зараз активно обговорюється питання видачі паспортів для людей, які перебувають на окупованій території. Угу. Власне, як відповідь на це, як реакція президента України Володимира Зеленського, він дав доручення Міністерству закордонних справ так само спростити процедуру отримання українського громадянства. Як ви думаєте, чи це є ефективно? Для кого?
для тих осіб, які хочуть набути українське громадянство, в тому числі і на окупованих територіях, в тому числі, які є переслідуваними в інших країнах, але приїхали в Україну, які воюють в українських підрозділах, там в добровольчих, тобто батальйонах. Для військових, так, про в тому військових, числі бо я військових, не бачила, що це, це доручення, розумієте? Тобто ми по факту говоримо лише про політичну заяву. Яким чином може Міністерство закордонних справ напрацювати вже сам механізм? Ну це вже відкрите питання. Просто, ну знаєте, хотілося почути вашу громадянську позицію, як ви це сприймаєте, чи це є нормальна така практика, так? Тому що ж знаєте, що в час війни можуть бути і люди, які тут можуть якоюсь діяльністю іншою займатися в Україні. Давайте почнемо з того, що пропонують роздавати паспорти російські, маю на увазі, не тільки мешканцям окупованих територій, але всім мешканцям Донецької, Луганської областей, в тому числі і людям, які перебувають на контрольованих Україною територіях. І це є, як на мене, загрозою територіальній цілісності та суверенності України. І тут мають вже вмикатись механізми міжнародного впливу. Тобто президенту Зеленському я б радила співпрацювати з міжнародними організаціями, закордонними партнерами і вимагати їх втручання в цю ситуацію, бо це є прямою загрозою, і це вже не жарти, коли ми говоримо про те, що нашим громадянам пропонують роздавати будь-які інші паспорти в країні, яка перебуває в стані військової агресії, то це неприпустимо. І необхідно реагувати жорстко дуже саме на це. Бо ми говоримо і підкреслюємо, що мешканці, які залишились на окупованому Донбасі та в Криму, це є громадяни України. І ставлення до них має бути як до всіх інших громадян України. Це позиція держави Україна. Тобто їх ніхто не позбавляв українського громадянства. І це важливо доносити до людей, щоб люди це усвідомлювали, які там перебувають. Бо вони дуже часто відчувають себе покинутими і відчувають недостатню турботу саме від держави. Це повинна держава Україна виправити. І це йдеться і про допомогу переселенцям, яких майже 2 мільйони, і про те, щоб пенсіонери могли отримувати пенсії, які приїжджають за пенсіями, але не мають можливості переїхати на постійне місце жительства на територію, яку контролює Україна. Тобто починати потрібно саме з цього. Але без міжнародного тиску, без санкцій вирішити цю ситуацію буде дуже важко Україні. Бо Росія сьогодні сильна країна, вона намагається відновити свій вплив у Європі. Але ж те, що відбувалося на Радбезі ООН, я маю на увазі, коли Росія скликала позачергове засідання щодо законопроекту українського про державну мову в Україні і намагалась там протягнути щось таке про те, щоб захищати російськомовних громадян в Україні, я вам хочу сказати, що я є російськомовною громадянкою України. Я не просила Росію мене захищати. Я нормально відчуваю себе у власній країні і не хочу, щоб будь-які інші країни втручались у внутрішні справи українські і захищали наших граждан попри їх громадян, попри їх волі. Тому це дуже важливо. І тут дуже така була сильна позиція країн, які є постійними членами РНБЗ ООН, які сказали і підкреслили, що Росія має відпустити українських військовополонених моряків, перше, і засудили те, що були вбиті українські медики на Донбасі. І, як на мене, це потужний сигнал, потрібно продовжувати працювати в цьому напрямку, підсилювати його і робити так, щоб були запроваджені санкції вже у відповідь на ті заяви, які зробила Росія щодо видання паспортів українським громадянам. Ну, насправді, ми вчора чекали рішення по морякам, по військовополоненим, а з іншого так отримали зовсім не те, що хотіли. І от дехто говорив про те, що перед цим відбувалася розмова Володимира Зеленського телефоном із президентом Російської Федерації Путіним. І дехто сказав, що це була передчасна розмова і застерігали, що не варто це робити. На що Володимир Зеленський відповів, що це наші люди, це наша територія, і я маю фактично право на прямі перемовини із президентом Російської Федерації. Як ви думаєте, можливо, ця передчасність вона могла вплинути на ситуацію із заручниками? Тут треба дивитись трохи з іншої точки зору, бо повернення громадян України – це є задачою номер один для України як держави, бо це є наші військові,
військовополонені зараз, яких утримують в Росії. І тут сім'ї чекають на них, і потрібно цих людей повертати. Але ж не ціною здачі національних інтересів. І це теж дуже важлива історія. Бо якщо моряки кажуть, що вони ні в якому випадку не готові визнавати себе злочинцями, вони мужньо це кажуть, перебуваючи зараз в полоні, по суті. То ми маємо підтримувати цю позицію. Бо якщо Росія нав'язує нам правила гри, за якими наші військовослужбові, які перебували під час своїх виконання своїх службових обов'язків, були затримані, і їх намагаються зробити якимись злочинцями, то це не є правильним. І потрібно залучати всю міжнародну спільноту, щоб тиснути на них. До речі, вже є рішення міжнародного арбітражу, яке Росія має виконувати. І Росія, навіть попри те, що вона буде не дуже хотіти це виконувати, в неї не буде іншого варіанту. Але ж потрібно враховувати інтереси людей і не потрібно використовувати цю подію у передвиборчій боротьбі. Бо зараз ми маємо дві політичні сили, які змагаються одна з одною, хто ж таки більш доклався до звільнення українських моряків. І намагаються на цьому, я думаю, глядачі знають, називати я не буду, намагаються на цьому заробити собі електоральні бали перед виборами. Так от, долі людей – це не предмет, щоб гратись перед виборами. Це долі людей, і можна зробити так, що людям стане гірше в полоні. Тому дуже важливо розуміти, що життя та здоров'я українських громадян, повернення їх додому є пріоритетом номер один, а все інше, в тому числі і вибори, це пройде. І це речі абсолютно другорядні. Ну, на завершення лише скажу, що за тими прогнозами від тих політиків, які ми не озвучимо, моряків вже мали б звільнити, так? До виборів. Фактично і часу не залишається, тому що суд продовжив їх арешт до осені. Тому поки що спостерігаємо. Дякую за розмову. Дякую. Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Валерії Заружко. На все добре, до побачення.